На території будівництва лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні закладають капсулу з посланням. Капсулу зі зверненням до нащадків. Це великий крок у здійсненні мрії багатьох поколінь мешканців краю, медичної спільноти та можновладців про створення соціально важливого об'єкту області для забезпечення права дітей на повноцінне отримання доступної, високоспеціалізованої та висококваліфікованої медичної допомоги. Також на території, де зведуть новий корпус, закладають перший фундаментний камінь. На ось цій території загальна площа забудови, якої становить 14 310 метрів квадратних, має збудувати сучасний лікувально-діагностичний корпус Хмельницької обласної дитячої лікарні. У будівлі функціонуватиме 6 відділень. Лікувально-діагностичний корпус розрахований на 195 ліжок. Це будуть відділення хірургічного профілю і неонатального профілю. Значить, буде хірургічне відділення, травматологія і ортопедія. Також два відділення неонатального профілю, дві реанімації хірургічного профілю і неонатального профілю, травмпункт з цілодобовим постом, приймальне відділення. Із існуючої будівлі буде перенесено лише два відділення – це онкогематологія і неврологія із центром реабілітації. Вартість будівництва корпусу медичного закладу за попередніми підрахунками становить 340 мільйонів гривень. На цей рік виділено 40 мільйонів, 30 мільйонів із обласного бюджету і 10 мільйонів із бюджету регіонального розвитку. Вони осваюються. Уже наполовину ці кошти освоєні. Будівництво корпусу обласної дитячої лікарні здійснює хмельницька компанія. Генеральний директор цього підприємства Іван Крутилко каже, споруда матиме 8 поверхів. Ми майже місяць переносили мережі, тут дуже багато було мереж, це і системи газопостачання, води, каналізації, теплотраса. На сьогоднішній день, ви вже бачите, ми фактично завершуємо фундаменти. Тобто ми вже забили там біля 500 паль, ще залишається десь 140 паль залишається. Ми завершимо ці роботи десь на слідуючій неділі вже і починаємо монтувати блоки підвалу. Тобто ми надіємося, що в цьому році, при цьому виділеному державою фінансуванні, ми вийдемо на третій поверх. Дата завершення будівництва і запуску об'єкта в експлуатацію заплановано на кінець 2021 року. Ірина Хижа, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».